Живи в Криму або Крим дає США, 4 дітей нас врятує, батьківщина або смерть і відродження ленінської автономії кримських татар наша мета. От такі 4 фрази, які визначали долю кримських татар впродовж останніх 50 років. Це ток-шоу «Ініціатива». І сьогодні ми говоримо про такі розумні речі, які вчені називають наративами, або що визначає ідентифікацію, самоідентифікацію кримських татар. Я хочу представити наших гостей. Мартин Кислий, який досліджує цю проблему, викладач історії Криму, зокрема в Києво-Могилянській академії. Арсен Жумаділов, один з українських топ-менеджерів і теж викладач Києво-Могилянської академії основи держави права, і філософ, заступник генерального директора Українського інституту Алім Алієв, який про наративи знає багато ще з тих часів, коли працював колегою, журналістом в газеті «Авдет». Чи правильно я все визначив, друзі? Коротко, ваші думки про наративи і про ті 4, які я обрав на початку цього ефіру. Так, дякую за досить точне означення. Єдине, що мені здається, їх дуже важко в часі розрізнити оці панівні ідеї. Тобто вони перетікають одна в одну досить органічно, деякі з них видозмінюються, трансформуються, залишаються з нами, приносячи користь, іноді шкодячи нашим уявленням про наше теперішнє та наше майбутнє. План щодо відновлення кримської автономії, так званої ленінської, можна сказати, що після 91-го року ця ідея перестає бути панівною, домінуючою, але ж ні, насправді. Ідея батьківщина або смерть, звідти зникає оця самопожертва смерть, але залишається вирішальне значення батьківщини для спільноти кримських татар, значення рідної землі. Тому це досить величезна тема, з якою дуже можна спекулятивно говорити про те, що є ціннісним і що штовхає вперед. Алім, вступна частина, я прошу коротко до вас. 4 нас врятує, це, здається, виник цей наратив, він створений вашим головним редактором Шевкетом Кайбулаєвим, який досі очолює газету «Авдет». Чи міф, це правда? От наратив, у якого є автор навіть. Абсолютно є, і це Шевкет Ага. Я пам'ятаю, коли в Авдєті на перших шпальтах друкувались фотографії родин, де було 4 плюс дітей. І ця філософія про те, що ми так маємо бути якісно конкурентними і помітними на півострові, але для того, аби бути якісно помітними, ми маємо мати кількісну помітність. Тому цей наратив про Дордбазун Кутараджак, 4 нас врятують, 4 дитини нас врятують, він дуже активно і тоді культивувався, і далі, я так бачу, і в газеті «Авдет», і серед частини активістів національного руху він підтримується. Питання сьогодні, наскільки цей наратив справді про суб'єктність, і наскільки цей наратив є самодостатнім. Арсен, останній наратив, здається, який був створений, це 14-й рік, або формалізація його було 15-го на Всесвітньому конгресі кримських татар, Крим дає США. Це була вже реактивна така відповідь на те, що відбулося з Кримом, з його окупацією. Чи на цьому зупинилося створення наративів, чи самі кримські татари перестали створювати щось про себе або мати власну думку, єдину на всю спільноту? Я думаю, з останніх функціональних, тобто таких, що дійсно визначали ціль, тобто щоб що, це, напевно, був найпотужніший. Ми розуміємо, що він наразі дещо втрачає свою актуальність, ми маємо переосмислювати, що далі. І насправді ось цей останній, він є один з найбільш інструментально корисних, як на мене. Бо навіть Дордбазун Кутараджак, ви це сказали, я згадав такий приклад. Тобто 4 дитини самі по собі нас не врятують. Нас
врятує щось, для чого ці dirt, вони є засобом, вони є механізмом, вони є основою. І до цього можна підходити по-різному. Тобто, наприклад, я згадую приклад Румунії часів Чаушеску. Вони хотіли підвищити кількість населення, і вони заборонили аборти. І це було невдале рішення, яке потім було скасовано, щойно Чаушеску був ліквідований. В Угорщині вони пішли трохи далі, вони сказали, окей, давайте ми тоді створимо для родин гарні житлові умови, щоб велика кількість дітей вона могла кудись підселитись. І вони були дещо більш успішні, ніж румуни. Але найкращий приклад у цьому сенсі нам показує, наприклад, Швеція, яка сказала, ми маємо не про кількість, ми маємо про якість. А вже коли буде якість, то підтягнеться і кількість. І вони сказали, що кожна дитина в Швеції має бути бажаною, і вона має бути доглянутою. І через це вони вклали шалені зусилля в те, щоб всі родини вони змогли якісно планувати дітей. І потім, коли вони народились, вони мали абсолютно точно високу ймовірність, що вони отримують належну освіту, охорону здоров'я тощо. Так ось, ми коли сказали «dirt без ног у траджах», ми не сказали, а що далі? Що ми будемо робити з цими dirt? Що ми будемо робити у сенсі освіти, у сенсі їхнього, в тому числі, патріотичного виховання і так далі, так далі. Dirt, які щойно сталося щось, виїхали за межі Криму і не повернулись, я не впевнений, що вони врятують наш народ. Мені здається, що те, що ми називаємо зараз наративами, воно не може існувати як якийсь домінуючий ідеологічний імператив, тому їх має бути певна поліфонія, їх має бути декілька, вони мають доповнити один одного в якийсь органічний спосіб, і тоді не буде цього відчуття недостатності, певної кризи, коли один наратив себе виснажує, і спільнота відчуває потребу у створенні чогось нового. Тобто це має бути постійний процес саморефлексії і відповіді на ці саморефлексії. Наратив – це, по суті, або наративи – це наші горизонти мислення. Тобто це те, чим ми оперуємо в голові в себе, коли ми думаємо, наприклад, про нас, про кримських татар. І ці горизонти, вони можуть бути як дуже вузькими, тобто, наприклад, вижити тут і зараз. Це непогано насправді, але це дуже вузько, воно не заглядає в завтра, не заглядає ширше. Так і вони можуть бути дуже занадто широкими. Тобто, наприклад, ми частина якоїсь дуже великої, наприклад, тюркської спільноти тюркських народів. Або спільноти, яка відноситься, наприклад, до одного віросповідання. Окей, непогано, але от що воно нам дає тут і зараз? Да? Тобто, яка інструментальна цінність? То цей мікс має нам, зрештою, тобто, коли ми думаємо про нього, коли ми його проблематизуємо, тобто проговорюємо, він має нам, зрештою, дати гарний поштовх для досягнення певних, абсолютно конкретних функціональних цілей. Аліма, є що додати? Наратив – це, власне, і про смислове поле існування тебе, твоєї спільноти, твого народу і так далі, яке ти вибудовуєш. І ті наративи, які ми вибудовували чи вибудовуємо, мені здається, що їх немає одного самодостатнього і, напевно, і не може бути. Крім того, що з 2014 року розпочався цей діалог українсько-кримсько-татарський, нам варто поглиблювати наш кримсько-татарський діалог. Коли ми про деякі речі, про які були табуйовані, або про які було просто не прийнято говорити, маємо розпочати говорити. Пропоную зараз подивитися той ролик, який підготували наші колеги до цього ефіру. Я нагадаю, це ток-шоу «Ініціатива», ток-шоу, яке покликано говорити про сьогоднішню долю кримських татар в цей буремний час великої масштабної війни і вже 9-го року окупації півострова. Родился отец, мать крымский татарин, я тоже крымский татарин. Веру держим.
Веру держим мусульманскую, да. Нету ничего своего, и все. Мы как это, ассимилировались, и все. Тихо-тихо. Больше я ничего не могу сказать. Любовь к природе, к родине. Знание языка, знание традиций, соблюдение языка и традиций. В крови мы крымские татары. У нас есть родина, у нас есть все. У нас есть язык, есть культура. Из-за этого мы крымские татары. Dilimiz ve adetlerimiz. Любовь к родине. Я родилась крымской татаркой, я и есть крымская татарка. Что живу в Крыму, например, очень радуюсь. Наш народ сам себя должен определить хорошо. Сам себя должен любить хорошо, чтобы любили другие. Мы должны быть всегда вместе, и если, например, какой-то татарин попал в беду, то другой должен помочь, несмотря на ничто. Аліма, є що додати до побаченого? У нас до сих пір, як на мене, розмите розуміння, хто ми такі, і яка місія кримських татар, і що таке кримсько-татарськість. Ми бачимо, що люди починають відповідати на питання. Тобто на питання, чим кримські татари, умовно кажучи, відрізняються від некримських татар, то ми отримуємо абсолютно той ж самий набір, який можна підставити для будь-якого іншого народу. Земля, мова, культура, батьківщина і так далі. Тобто це важливі наративи, які будують твій фундамент. Але для мене дуже важливо дивитись, що буде завтра, яке майбутнє ми бачимо. І на питання сьогодення в нас вже є різні погляди. Але на питання майбутнього, я думаю, що через те, що воно не артикульовано, ми отримаємо ще більш відповіді, які будуть набагато більше різнитись саме за сенсами. Мартин Кіслей, який досліджував цю проблему в середовищі кримських татар, нам важко прослідкувати, чому я на початку зупинився на ленінській автономії. Далі історично важко говорити, які були наративи, що панувало. Ми можемо в істориків щось там знаходити, наприклад, з часу, мабуть, анексії першої наприкінці 18 століття, що називається актопроклар. Це чисті землі, це переселення від осквіреної землі, яка окупована росіянами, до Туреччини, яка зберігла свою таку чистоту, таку незайманість. Переселення на незаймані землі, інші якісь наративи, які панували, важко мені сказати. Тому, якщо можете, чи вдалося вам прослідкувати отак ретроспективно у минуле, що панувало і перемагало, і як це відбувалося у інших націй, які модернізувалися, перехід від яких наративів до яких відбувався? Анексія Криму наприкінці 17 століття надзвичайно докорінно змінила цей можливий шлях розвитку, який би нам дозволив би порівняти кримських татар з іншими націями європейськими та і східноєвропейськими. Бо фактично цей шлях розвитку припинився, і він пішов абсолютно іншим шляхом самозбереження. Очевидно, що спільнота, яка в епоху індустріалізації та ідеології в 19 столітті не народилася як нація, як модерна нація, вона шукала собі прихисток і стратегію виживання в домодерних ідеях. І очевидно, що в 19 столітті такою ідеєю була релігія. Це те, що об'єднувало спільноту і давало певну надію на порятунок, буквально і не буквально. Певною мірою мене можна буде звинувачувати в віктімблеймінгу, хоча винною в усіх бідах є Росія, лише Росія. Але оця стратегія виживання, яка була обрана спільнотою, я маю на увазі цю напівпримусову еміграцію з Криму, вона все ж таки закинула спільноту назад в розвитку. Решта процесів, які відбувалися в інших національних спільнотах, не відбувалася. І не кажучи вже про те, що змінився демографічний склад Криму, кримських татар стали меншістю. Значним був вплив ідеї Гаспринського на кримський татарський народ, безсумнівно. Попри те, що зараз можна ретроспективно оцінювати Гаспринського як великого мрійника-ідеаліста з його ідеями об'єднання тюркських народів,
Те, що він зробив в галузі освіти і емансипації кримських татар, це безсумнівно був здобуток. Здобуток настільки великий, що створилося середовище тієї молоді, яка поїхала навчатися в Стамбул, середовище тієї молоді, яка привезла на батьківщину ідею націотворення, спільнота нової еліти, яка повернула в дискурс кримськотатарський оце слово «ватан» – батьківщина. На жаль, з абсолютно об'єктивних причин, 17-18 рік, абсолютно блискучий проєкт Конституції, його не було втілено. Якби його було втілено, ми б зараз були абсолютно інші питання, бо проєкт був на той час багатообіцяючий. І величезна біла пляма не тільки для істориків, але й для саморефлексії народу – це радянський період, це радянської автономії кримської. Бо з очевидних причин була певна ідеалізація цього періоду. З очевидних причин певна ідеалізація цього періоду досі зберігається. Зокрема, це вкорінено, пов'язано з політикою колонізації, бо ніхто ж не буде заперечувати, що в цей період народилася нова плеяда кримськотатарської інтелігенції, культурної еліти. Одна тільки проблема, що проєкт цей був маніпулятивно-штучний, радянський, а по-друге, більшість цієї еліти була знищена в 1937-1938 році. І на початку Другої світової війни кримські татари виходять абсолютно знекровленим народом. 44-й рік, на мою думку, це не просто геноцид, це кульмінація колоніальної політики. Все, чого прагнула влада, повна детатаризація Криму, воно здійснилося в 44-му році, і не лише усуненням народу з батьківщини, а й зміною топонімів і того і іншого. Оце відео, яке ми щойно подивилися, воно надзвичайно симптоматичне. Декілька з опитаних людей, вони так чи інакше говорять про землю, про батьківщину. І мені здається, ці ідеї, вони дуже глибоко вкорінені саме в травму депортації і оце от прагнення до відновлення справедливості, яке народжується в спільноті депортованих кримських татар після 44-го року. Оця ідея батьківщини, яка десь існує і куди народ має обов'язково повернутися попри все, ця ідея, виявляється, вона досі є панівною. Єдине, що за часів національного руху кримських татар, за часів боротьби за це право на повернення, ідея батьківщини йшла рука об руку з ідеєю відновлення справедливості. За радянських часів ця полягала у відновленні цієї ленінської автономії. А після 91-го року, я буду відвертим, на заміну нічого не прийшло. Оця от ідея відновлення справедливості, вона виявилася дуже розмитою. Чому? Оця більш побутова, скажімо, ленінську автономію замінила «Нас врятує 4 дітей». Да? Ми перейшли від такого горизонту політичного мислення до того, щоб нам демографічно створити якусь, принаймні, зберегтися. І для цього нам треба збільшувати родини. Мені насамперед йдеться про те, що вимір політичної боротьби став дуже локальним і дуже вузько сфокусованим. І так, і починають виникати інші сенси, інші ідеї, абсолютно точно. Арсен Бей, тоді пан Мартин сказав, що руйнівною була ця ідея фактично депортації після першої анексії кінця 18 століття. 14-15 рік протилежне, ніяких актопроклар, ніяких переселень на осквернені землі, щоб не було. Є навіть фраза Буджурова, навіть якщо це концлагер, це наша батьківщина, і ми залишаємося тут. От тоді це правильна була стратегія останніх 9 років Кримда Яша, чи вона знову не знайшла уточнюючих відповідей, що далі? Оце відео теж мене так наштовхнуло на деякі роздуми, на деякі розмірковування. Ну, по-перше, ми досі дуже сильно сфокусовані на те, що нас відрізняє від інших за рахунок якихось наших особливостей. Це здорово, але ми дуже мало говоримо, що при цьому нас консолідує. Окей, ми диференціювались, тобто от ми в чомусь відмінні від інших. А тепер, а що нас об'єднує? І от мені сподобалось, як не дивно, найменша представниця нашого народу з числа цих респондентів, ця
Оця дівчинка, яка сказала про те, що ми ж маємо один одного допомагати. Оце насправді дуже хороше мислення дитини, яка ще не зашорена, якій ще не припікли оцим каленим залізом окупаційним ось це думання про свій народ у дуже вільний спосіб. І вона говорить про те, що, а давайте, тобто, що по суті вона говорить? Вона говорить про те, що я не проблематизую те, що я кримська татарка, як і мої друзі, вочевидь, да? Але тепер мені потрібно розуміти, які права та обов'язки це за собою тягне. От те, що я кримська татарка, які я маю права по відношенню до інших таких самих кримських татар, навпаки, які я маю обов'язки перед ними. Це дуже хороше, правильне мислення. Воно є на крок, насправді, більш прогресивним, аніж мислення лише про те, що нас диференціює. Хоча те, що нас диференціює, це теж потрібно. І ніхто не сказав, як ви розумієте, про те, що, наприклад, ми кримські татари, бо нас об'єднує якась мета амбітна, або світла, або якась благородна, що завгодно. Тобто ми туди ще навіть не ходили, ми про це ще навіть не думали. І це дуже яскраве свідчення того, що в цілому наше становище сьогодні, воно є таким, що ми чим далі, тим більше ми закриваємось в собі. Відштовхуючись від того, що сказав пан Арсен, чи могли б кримські татари тоді копіювати українців? Бо українців впродовж цієї війни надмета з'явилася. Українці рятують світ від темряви, рятують вільний світ від диктатури. Чим здатні кримські татари копіювати деякі наративи, чи не варто цього робити, і у кожного свій шлях? Коротко, далі говоримо про майбутнє. Що сталося за останній рік? І про що важливо говорити з точки зору і автосприйняття, тобто сприйняття себе українцями, так і сприйняття українців за кордоном, це те, що ми від образу жертви, від образу тих, кого постійно пригнічували, хто постійно страждає, тих, де є високий рівень корупції, де був Чорнобиль, де були геноциди і так далі, перетворюються на образ народу. Абсолютно, Осман, ти правий, коли говориш brave people, та хоробрих людей креативних і людей, які сьогодні максимально ефективно протистоять великій імперській Росії та цій машині. І, як на мене, це дуже важливий шифт, який відбувається всередині нас. Бо віктивність, тобто коли ти є в образі жертви, це про перекладання відповідальності за себе, за свою спільноту, за свій народ, за свою країну на когось іншого. Хтось інший має вирішити за тебе, як тобі жити, як бути в твоїй країні. Він має взяти відповідальність за це. Повернення відповідальності – це важливий елемент. Те саме я бажаю нам, кримським татарам. В нашому випадку важливо, знову ж таки, говорити, і як ми маємо лікувати свою віктивність, говорити про успішні приклади кримських татар, які поширювалися поза межами Криму. Сьогодні ця думка, яку я абсолютно авторські права, це Євген Глібовицький, який говорить про те, що кримські татари як місточки між двома світами, між українським, європейським контекстами, так і між мусульманським, тюркським. Ми розуміємо і той контекст. І я бачу, як навіть в своїй роботі в Українському інституті, як ці контексти мені, поєднуючи ці контексти, набагато легше робити якісь речі з точки зору м'якої сили, якою ми займаємось. У продовження того, що сказав Алім, абсолютно підтримую, що ми можемо скопіювати підхід, а не
самі наративи. Да? Підхід взяти відповідальність на себе нарешті і припинити себе відчувати жертвою, якій хтось щось має дати. Якщо суб'єкт сам не готовий це брати, ніхто не буде давати. Це абсолютно зрозумілі речі. Але не самі наративи. Самі наративи ми не зможемо скопіювати, тому що наративи мають бути органічними тій спільноті, в якій вони поширюються. Відповідно, в нас є свої власні певні особливості, характеристики і цінності, які десь вони схожі, десь вони є спільні із загальноукраїнським контекстом, десь вони є своєрідними, десь вони є особливими. Мені що подобається і що, я думаю, ми можемо із яким працювати змістовніше, це деколонізаційний наратив. Тобто деколонізація як ціль, яка з одного боку є достатньо широкою, щоб туди вмістити все, як і звільнення від панування, наприклад, російської мови в нашому середовищі, символів російських, імперських, комуністичних тощо. Тобто на рівні колективному, так і на рівні персональному. Да? Тобто деколонізація свідомості в сенсі того, що ти стаєш більш суб'єктним, ти береш на себе відповідальність, ти розумієш, що майбутнє залежить, твоє майбутнє завтра залежить від твоїх рішень сьогодні. Да? Тобто і це теж у якійсь мірі це можна зашити у цю деколонізацію. Пане Мартине, як ви розумієте, зрозумілий наратив деколонізаційний для великої маси людей, яким він має бути? Ми відмовляємося раптом всі від російської мови, від російської культури і в Криму, і починаємо говорити кримськотатарською. Або щось ви бачите інше, пане Мартине? Право говорити своєю мовою про себе в зрозумілих собі і твоєму народові категоріях є безсумнівно ознакою деколонізаційних процесів. І без переосмислення статусу кримськотатарської мови, наповнення його необхідними для існування не музейного, не виставкового, не декларативного, а функціонального існування, не відбудеться цієї омріяної такої бажаної деколонізації. Оце говоріння, оце мова не лише як лінгвістика, а як процес вони надзвичайно важливі, бо вони повертають це право. Повертають втрачені права, вони дозволяють писати свою історію, вони дозволяють бути суб'єктними. На самому початку ефірів цього ток-шоу «Ініціатива» пан Арсен сказав про наративи. Це такі горизонти, і вони можуть бути дуже локальними і дуже широкими. І потім впродовж програми двічі пронувало, що виокремлює кримських татар. Такий цивілізаційний іслам, такий, де нема протиріччя, можливо, між ісламом і демократією, і кримсько-татарська мова. Було навіть таке дослідження, яке підтверджувало, що кримсько-татарська мова така проміжна між всіми кипчакськими і угурськими мовами в світі. Вона ледь не така лінгва франка могла би бути для тюркського світу. Але давайте я про негарне. Да? Якщо казати про взірець ісламу в демократичному світі, кримські татари, на відміну від турків, мали час боротьби з релігією, і тому погане розуміння власної релігії призвело до того, що кримські татари не такими є аж взірцем демократії ісламу. Саме це призвело свого часу до появи багатьох релігійних груп, скажімо, не тільки конструктивних в середовищі кримських татар. Здебільшого це буває від незнання, чого у нас, наприклад, в тій же 80-мільйонній Туреччині ви спостерігати не будете, бо все ж таки безперервність релігії, да, її не заборонена частина, вона тривала. Те саме стосується мови. Не може бути мова лінгва франкою для 100-мільйонного тюркського світу, де, давайте скажемо відверто, для 80% корінного народу вона не є вже першою мовою. Да? Вона не є аж настільки рідною і настільки багатою. Тому, щоб не було шапка закидательства, де обмежується спроможність кримських татар, якими наративами треба обмежитися, на вашу думку? Слухайте, по-перше, давайте не ставити межу в слові спроможність, біля слова спроможність. Да? Коли ти ставиш собі це слово, це означає, що ти йдеш до якогось рівня,
Да, воно буде в тебе процесом зростання, але потім ти ставиш собі цю умовну межу і від цієї далі від цього розвитку відмовляєшся. Кримськотатарська національна територіальна автономія – це та річ, яка для кримських татар не тільки допоможе зберегти ідентичність, зберегти самість, зберегти і розвиватися як народу, але це ще й про відповідальність, про те, що я багато говорю. Ми довший час хотіли знову брати відповідальність за свою батьківщину, за свій півострів. Мені здається, що в найближчий час доля нам має підкинути таке випробовування. І тому ми маємо вже сьогодні думати, звідки ми будемо брати цю спроможність. І звідки ми будемо брати кадри, як ми вже сьогодні готуємо кадри. Третє питання, як ми будемо повертати людей, які виїхали новими хвилями міграції, і це відбувався ж відтік мізків. Чим, якими словами, меседжами ми будемо повертати і таких людей. Тобто, це про спроможність, яка сьогодні розкидана, розсіяна по світу, але в нас задача цю спроможність сконцентрувати після перемоги на півострові. Дякую, Аліме. Мартин Кіслей. Мабуть, це, да, я згоден з Алімом щодо того, що національна автономія точно не повинна бути поза межами спроможності. Мабуть, ця межа має проходити десь між національною автономією і кримськотатарським халіфатом, бо ми почали з релігії. Дослідники ностальгії вважають, що ностальгія дуже властива малим поневоленим народам. Вони ділять ностальгію на два типи – реконструкційна і рефлексійна. І реконструктивна вона схильна до того, щоб відновлювати втрачене всліпу. А рефлексійна більше схильна до того, щоб робити роботу над помилками, це домашнє завдання, і втілювати його в майбутньому. Мабуть, це і пов'язано з межею спроможності. Бути спроможним рефлексувати в планах про майбутнє. Я думаю, що нам на даному етапі нашого розвитку абсолютно точно, підтримую і Аліма, і Мартіна, потрібно сконцентруватись на тому, щоб вибудувати себе в Криму по відношенню до нового суспільного договору, скажімо так, який буде укладатися по факту в Україні після того, як вона переможе. Хто це має робити? В тому числі Меджліс, в тому числі ініціативна група 26 червня, в тому числі всі небайдужі, які спроможні виробляти сенси і їх артикулювати назовні. Це був ток-шоу «Ініціативи». І сьогодні говорили про наративи, які панували до окупації Криму, і про ті, які мають перемогти вже в деокупованому Криму. Дякую за те, що були з нами в ефірі. Я ще раз представлю гостей, які були з нами. Це дослідник, викладач історії Мартин Кіслей, викладач основ держави права Києво-Могилянської академії топ-менеджер Арсен Шумаділов і заступник генерального директора Українського інституту Алім Алієв. Дякую.